Зламані пам'ятники, огорожі та повалені дерева – такі наслідки комунального прибирання на єврейському кладовищі Черкас. Цвинтар розташований на розі бульвару Шевченка та вулиць Можайського. Місце поховання вже давно закрите і частково занедбане. Під час прибирання дерев зруйнували й колись цілі чи напівбілі пам'ятники. Натомість у профільному департаменті факт комунального вандалізму заперечують. Мовляв, дерева від снігу завалилися самі, пізніше їх просто розпиляли працівники. Тим часом у соцмережах представниця організації «Єврейська генеалогія» в Україні обурилась таким прибиранням. Зазначає, попри поважний вік цвинтаря, кладовище мало гарний вигляд. Нічого там не зламано, то окремо зняти пам'ятники, ніхто там, вони такі були, тому кладбищу 80 років, то він був такий. Дерево впало взимку, його ніхто не різав, дерево впало під натиском снігу.